Як врятувати потопельника вчили відпочивальників на березі річки Інгул в Кропивницькому. Як правильно дістати з води людину, показує водолаз Володимир Віднічук. Дуже рідко люди просять допомоги, ті, які тонуть. Тому що вода потрапляє до голосових зв'язок, до людини. Намагаємось підпливати з того боку, де людина нас не бачить, щоб людину взяти з боку спини. Краще всього брати людину так, щоб її голова знаходилась над поверхнею води. Каже, головна причина трагічних випадків на воді – нехтування правилами безпеки. Коли ми збираємось піти відпочивати до водойми і поєднати відпочинок на водоймі з вживанням алкогольних напоїв, бо коли ми самих дітей зовсім відпускаємо, коли ми йдемо купатися до місця, якого не знаємо. Наприклад, тут навіть на цьому пляжі, де ми стоїмо, трохи далі є підводні скелі. Одна рука до себе під кутом 90 градусів. Цю притискаємо до щоки, згинаємо ногу в коліні максимально і, натискаючи на коліна, перевертаємо його набік. Ось таким чином. Вода. Натискаємо великим пальцем на підборіддя, щоб вода вся витекла. Так потрібно діяти, коли людину дістали з води без свідомості. Після цього потрібно робити непрямий масаж серця. З самого початку робимо 5 живильних вдихів. Як це ми з вами робимо? Закидаємо голову, підтримуючи за підборіддя, назад, відкриваючи дихальні шляхи повністю. Затискаємо. У нас повинно бути 30 натискань і 2 вдихи після цього. Інструктор організації товариства «Червоний хрест» Валерій Пузир говорить, потрібно викликати швидку. До 4 хвилин. Це той, як кажуть, золотий час, до 4 хвилин, коли можна ефективно провести серцево-легеневу реанімацію. Після 4 хвилин це вже є складнішим. Але це все можливо. Навіть люди, які знаходилися по 12-15 хвилин під водою без життя, як кажуть, без дихання, і навіть таких реанімували. Керівні максимально випрямляє пліття. Я вже не перший раз пробую, але те, що сьогодні, було для мене нове. Не так ми робили масаж непрямий серця, і не так. Про 5 вдихів перших, перший раз взагалі чую, 30 на 2 перший раз чую. Як шукати точку, по якій натискати, також вперше я чую. Мені дуже сподобалось, дуже інформативно і ще й практично. З початку року на території нашої області втопилося 14 осіб. Із них 3 дітей. Якщо порівнювати за аналогічний період минулого року, то загибель була більшою, було 17 людей, але одна дитина. Цього року війна, я думаю, вплинула на статистику, тому що людей менше знаходиться і в Україні, і в нашому місті, і менше їздять на відпочинок. У Кропивницькому купатись у водоймах заборонили через воєнний час та відсутність облаштованих пляжів. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.